На Карибах туристи зняли відео приземлення літака, який пронісся над їхніми головами буквально за кілька метрів. Пляж Махо на острові Сен-Мартен прилягає до міжнародного аеропорту. І саме там щодня збираються сотні охочих зняти приземлення чи зліт лайнерів. Для тутешнього аеропорту безпечна висота літака над пляжем 10-20 метрів, але деякі пілоти навіть цих нормативів не дотримуються.